Привіт усім. Самий страшний в мене ремонт, напевно. Самий противний, неприємний. Зварювальний інвертор. Типу він не варить. Це є кондор. Модель MMA 250A. Сварочник типу щось там не варив і так далі. Ну він всередині, коли я розібрав. Ну то просто жесть. Як тут гадали миші, вони тут жили довго і нудно. І він працював отак. Він варив, тут перестав щось працювати. То просто жесть. Тут всюди обгиджено. Я навіть взяв такі жовті рукавиці. Де? Противно так. І тут все так всередині. Як він працював? Як вони тут жили? Практично все отаке. Моя задача зараз то все відчистити. Поспівчувайте мені. Жесть. Не ставте свої сварочники десь там, не знаю де, щоб там миші не лазили, не заводилися. І от такого не чудили. Бє. Надіюся, я буду спати, ви будете спати після побаченого. Ми вже гарненько плату. Дивіться, яка вона чистенька все. Ну, видно, окисли на транзисторі залишилися, але, ну, в загальному все відмилося. Так страшно виглядало, але все реально зробити. Один оцей транзистор, ножки тут в нього відгнили, я його замінив. Все решта ніби в порядку. Так що, очі бояться, а руці зроблять. Відчистив я плату управління. Була настільки страшна, стала чистою. Чистив, просто взяв гумові рукавиці. Спочатку повиковирував то все викруткою, ті всі какульки. Бридка робота неприємна. А потім сидів, шурвав водою, щіткою. Довго й нудно. Все воно чистеньке. Що видно, що деякі контакти попідгнивали, мабуть, не дуже довго вона була в тій суміші. Врятувало то, що полакована плата, видно. Тільки от місцями, де не до кінця була полакована, є от такі окисли. Що знайшов? Цей транзистор. Q11, відгнили ножки. Це є SS. Що це у нас є? S8550. Я вже його купив.